Київському районі чоловік напав на продавчиню кіоску. Сталося це на проспекті Небесної Сотні. Він постукав у двері торгівельного павільйону, попросивши продати пачку сигарет. Коли 33-річна потерпіла відчинила, щоб передати покупцю товар, він увірвався до приміщення, приставив до шиї жінки ніж та забрав 14 тисяч гривень та її мобільні телефони. Чоловіка затримали, йому загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. За вчинення розбою, поєднаного з проникнення у приміщення, фігуранту оголосили підозру за частини 3 статті 187 Кримінального кодексу України. До обрання запобіжного заходу його помістили до ізолятора тимчасового тримання. В Ізмаїлі знайшли тіло потонулої в Дунаї жінки. Потоплениці було 35 років. Вона зникла під час купань 12 липня. Водолази-рятувальники доставили тіло на берег. Нагадаю, що лише за цей тиждень стало відомо про 3 випадки утоплення. Загалом в Україні від початку року у воді загинули 665 осіб. 70 з них – це діти. Обидва реанімобілі для новонароджених одеситів стоять зламані. Таку доволі шокуючу новину сьогодні почули члени комісії з охорони здоров'я Одеської міської ради. В Одесі наразі немає спеціалізованого автомобіля на ходу для перевезення новонароджених у важкому стані. Ще більш критичною стає новина, враховуючи статистику. Так, влітку навантаження на міську дитячу лікарню значно збільшилося за рахунок пацієнтів з області. Во второй больнице сейчас есть одна очень большая проблема. Там расположена городская реанимация для реанимации новорожденных. Сейчас время отпусков, областной роддом закрылся, закрыт 5-й роддом. К нам идут все женщины, отягощенные с области. На сегодняшний день у Рыжиковой нет реанимобиля, который должен перевозить детей. Тим часом 547 нових хворих на COVID-19 виявили в Україні за минулу добу. Ушпиталили 409 українців, такі дані наводить Мінохорони здоров'я. Вірус забрав 25 життів, одна смерть припала на Одещину. Нині наш регіон із 36 захворюваннями посідає третє місце за кількістю нових заражень.